Столітній маєток інженера Непокойчицького у центрі Дніпра пішов тріщинами, розповідають його мешканці. Проблем тут багато. Старі каналізаційні труби, аварійний фундамент і донедавна фасад. Мешканці старовинного маєтку розповідають, ремонт у приміщеннях робити неможливо. Часом з'являються нові щілини. Два роки ремонту, через півгода, як ми зробили ремонт, почалось движення дому по склону. Їм года нет этим трещинам. То есть сначала были волосяные, но они расширяются. Это еще цветочки. Это бетонная несущая конструкция, и на ней трещины. Это очень страшно, особенно когда трещит. 28 жовтня до будинку завітала міська інспекція з управління охорони культурної спадщини. Однак предмет огляду не будинок в цілому, а тільки ганок. Він теж аварійний. Місцеві його не використовують. Для його відновлення, кажуть фахівці, вже і тендер провели, і гроші з бюджету виділили. В прошлому році оглядали харківські спеціалісти всю будівлю, надали висновок. Будинок у нас в незадовільному стані, скажімо, але не аварійному. Ганок в аварійному. Будемо, да, рятувати. Так, по черзі. Але ремонт ганку суттєво проблему будинку не вирішує, принаймні для мешканців. Особливо активні, розповідають. Зверталися до міських управлінців неодноразово. Результату не побачили. Тож кілька місяців тому вирішили навести лад власними силами і за власний кошт. Більшість наших стін виходить на проспект Гоголя, да? І там, мабуть, більше всього було проблем с фасадом, да, эти трещины глубокие, и по Шевченко в том числе. Камни разрушенные падали на головы людям, то есть это небезопасно. Никакой ленточки, не только здесь, здесь люди не ходят, а там это проспект, это красная линия, что по Шевченко, что по Гоголь. Вот. И мы приняли решение, что мы будем делать это сами. Таку самодіяльність міське управління з питань охорони культурної спадщини розцінює як порушення. Заступник голови установи зазначає, роботи з ними ніхто не узгоджував. У письмовій відповіді на запит 9 каналу зазначають про співфінансування науково-проєктної документації на будинок, що в теорії могло би пришвидшити процес, ніхто не звертався. Фінансування вистачає тільки на ганок. Зрештою, ситуація з історичною забудівлею, зокрема в нашому місті, типова. З одного боку, дім руйнується, з іншого, міські управлінці без погодження з Мінкультом жодних ремонтів проводити на архітектурній пам'ятці національного значення не можуть. А дозвільний процес непростий і довгий. Мешканці таким чином змушені жити в аварійному домі. Проблема, зазначає архітекторка Олена Вандюк, у відсутності комунікації і фахової структури для вирішення таких питань. От виконувати наш закон от так тупо, прямо неможливо. В нас відсутні доволі багато там таких підзаконних актів, дуже багато питань, які взагалі не висвітлені. Як діалогу такого от нормального немає. От я не розумію, чому. Кирило Бережний, Олена Пічуріна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.